Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР програма Прайм. Я її ведучий Айдер Муждабаєв. І сьогодні ми поговоримо про Америку, якщо так прямо казати, про те, що відбулося і відбувається, і відбуватиметься в Америці, у ключовій країні світу, західного. Поговоримо про це з людиною, яка точно розуміється на всіх процесах, і те, що ми, може, не бачимо або не бачили, ми точно сьогодні з'ясуємо з Ігорем Айзенбергом, професором з Америки. Ігоре, привіт. Привіт, Айдере, вітаю всіх глядачів. Ассаляму алейкум. Алейкум селям, клас, дякую. Я, Ігоре, хочу сказати, попросити, що коли ти будеш закінчувати відповіді, якось це підкреслю, що думка закінчена, бо трохи гальмує інтернет в таких етерах, і мені не хочеться абсолютно тебе перебивати, тому ось таке прохання. Добре? Добре. Ну і почнемо з головного. Що сталося в Конгресі і в Сенаті, і взагалі в Америці, що так швидко змінило думку і спікера Джонсона, і навіть Дональда Трампа, і призвело, зрештою, до такого довгоочікуваного рішення. Я можу нас усіх з цим привітати, але це таке свято зі сльозами в очах. Менше з тим, рішення повністю схвалено, і я хотів би почати з останніх новин. Чи вже підписав, Ігоре, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден цей пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню? Так, звичайно, президент Байден підписав цей закон майже добу тому і одразу після цього схвалив перший пакет допомоги в рамках цього нового фінансування. Україна отримає цими днями допомогу на 1 мільярд доларів зброєю, боєприпасами, різним військовим обладнанням. А щодо того, що сприяло тому, що Конгрес таки прийняв цей законопроєкт, я, по-перше, би хотів сказати, я не можу погодитися з тими глядачами, які вважають, що Дональд Трамп змінив свою думку. Просто Дональду Трампу наразі він зосереджений на своїх судових процесах. Коли ми розмовляємо зараз, він сидить на лаві підсудних в Нью-Йорку в суді, як підсудний по кримінальній справі своїй. А одночасно 3 хвилини тому в Верховному суді розпочався розгляд його апеляції щодо нібито його повного імунітету, що він як президент, він вважає, що коли він був президентом, він міг скоювати будь-які кримінальні злочини і він може бути непідсудним. Ось це зараз розглядає Верховний суд. Тобто до Дональда Трампа не дуже до політики в ці дні, оскільки у нього є інші проблеми. Щодо того, він сказав, що Україна не повинна впасти. Так, він так сказав, але він багато чого іншого говорив. Не будемо повторювати, бо всі це знають. І щодо його позиції, я би оцінив це так. 112 депутатів Палати представників, які повністю орієнтуються на нього. Ці 112 ультраправих депутатів, більшість республіканської фракції Палати представників голосували проти допомоги Україні. Оце і є позиція Дональда Трампа. Тому головну роль тут зіграла зміна позиції спікера Майка Джонсона. І я вважаю, що Майк Джонсон заслуговує на повагу за те, що він кінець кінцем прийняв рішення, хоча дуже багато часу сплило, перш ніж він це зробив. Але, як на мене, було кілька чинників, які спричинили таку зміну його позиції. Чинник перший – це все ж таки він займає посаду 3-ю в ієрархії американській державній, тобто є президент, віце-президент, а спікер Палати представників – це 3-я в цій ієрархії посада. І людина, яка обіймає цю посаду, якщо ця людина хоче дійсно бути державним діячем, а не просто політиком із своєї партії, ця людина повинна керуватися інтересами держави.
а не от сьогоднішніми саме інтересами, можливо, навіть більшої частини своєї партії. І Майк Джонсон продемонстрував втретє за останній місяць, що він здатен керуватися саме інтересами держави. Перший раз він це зробив, коли він з достатньо великими труднощами провів через Палату представників бюджет на 24 рік. Сполучені Штати були без бюджету. І бюджет було схвалено лише в березні на цей рік. Тому що були там тимчасові бюджети, от остаточний бюджет на 24 рік було схвалено в березні. Майк Джонсон це зробив всупереч позиції принаймні половини своєї фракції республіканської в Палаті представників, тому що вони, от ті, хто орієнтується на Трампа, ці всі ультраправі, вони не хотіли прийняття бюджету, вони хотіли, щоб була бюджетна криза, хотіли це звалити на Байдена, вважали, що це допоможе Трампу. Значить, Джонсон вважав, що країна не може жити без бюджету, і він наполягав на тому, що бюджет був схвалений. І він був схвалений двопартійною ситуативною коаліцією, більшість в якій складали демократи. Вдруге Джонсон зробив державницький крок, коли завдяки йому було продовжено дію закону, який дозволяє спецслужбам американським слідкувати за іноземцями, що підозрюються у шпигунстві та тероризмі. Я поясню, що, наприклад, цей закон дозволяє Федеральному бюро розслідування прослуховувати розмови російських дипломатів, не звертаючись до суду. Якщо у них є підозра, що російські дипломати є насправді не дипломатами, а шпигунами, то вони можуть прослуховувати їхні розмови і їхні телефони, не звертаючись до суду за дозволом. І, скажімо, в 2016 році ФБР дізналося, що призначений тоді в грудні 2016 року вже майбутнім радником з національної безпеки Трампом Майк Флін, він обіцяв російському послу скасувати санкції проти Росії. От саме завдяки цьому, тому що американських громадян прослуховувати не можна без дозволу суду, а іноземців цей закон дозволяє. Так от ультраправі республіканці і сам Трамп дуже голосно вимагали скасувати дію цього закону. Трамп виступив із закликом вбити цей закон. Майк Джонсон зайняв іншу позицію, і дію закону було продовжено принаймні на наступні 2 роки. Це от його другий вчинок. І третій вчинок – це допомога Україні. Тому що він знову пішов всупереч більшості своєї фракції. Я підкреслюю, що більшість республіканської фракції в Палаті представників проголосувала проти допомоги Україні. Це от 112 з 218. Це от ця ультраправа мага частина, яку хтось вважає там купкою людей. А це не купка, це більшість республіканської фракції. Зовсім не купка. Це не одна людина, це 112 з 218, підкреслюється. От те, що Джонсон повів себе як державницька людина, як людина, яка не просто є політиком партійним, а людина, яка обіймає посаду третю в ієрархії державній, він за це заслуговує на повагу. Тому що треба мати певну сміливість, мужність, напевно, навіть значну, щоб піти всупереч більшості своєї фракції в парламенті і ризикувати тим, що він міг втратити просто свою посаду. Ну і, власне, поки що невідомо, що станеться, коли наступного тижня Палата представників повернеться з канікул, чи буде, скажімо, Марджорі Тейлор Грін наполягати на голосуванні по своїй резолюції за відставку Джонсона. Потім другий чинник – це те, що сталося позаминулої суботи, коли Іран атакував Ізраїль. Допомога Ізраїлю, вона також була в цьому пакеті. І республіканці в Палаті представників кілька разів намагалися прийняти окремий закон про допомогу Ізраїлю. Один раз вони навіть це зробили, хоча там вони поставили абсолютно неприйнятні для адміністрації умови. І цей законопроєкт навіть не розглядався в Сенаті. Але коли Іран атакував Ізраїль,
позаминулої суботи, то наступного ж дня в неділю лідер республіканської фракції в Палаті представників Скаліс виступив з заявою, що от республіканці зараз терміново будуть розробляти окремий законопроєкт про допомогу Ізраїлю. Білий дім одразу відповів наступного дня, що це є неприйнятним для президента, тому що допомога лише Ізраїлю без допомоги Україні неприйнятна для Джо Байдена, він не підпише такий законопроєкт. І це для Джонсона означало, що для того, щоб схвалити допомогу Ізраїлю, треба схвалювати допомогу Україні. Чому допомога Ізраїлю важлива так для республіканської партії, незважаючи на те, що переважна більшість американських євреїв завжди голосує за демократію. Десь з 75 до 80% американських євреїв завжди голосують за демократію. А допомога Ізраїлю для республіканців важлива. Тому що у республіканців є велика підтримка від Євангелійської церкви, яка є найбільшою протестантською церквою в Сполучених Штатах. Вона підтримує республіканську партію вже протягом багатьох десятиріч традиційно. Але водночас ця церква, вона підтримує Ізраїль. Вона є абсолютно є щира така позиція в тому, що треба Ізраїлю всіляко допомагати. І те, що республіканці не здатні схвалити законопроект про допомогу Ізраїлю, викликало невдоволеність провідних ієрархів церкви і вірян. А віряни цієї церкви є переважно виборцями республіканської партії. І це, знову-таки, це був тиск на Джонсона от з цього боку. Третє, дуже великий тиск з боку виборців. В країні все ж таки 340 мільйонів населення, і десь з них 260 мільйонів мають право голосу. І Джонсон точно отримав сотні тисяч, якщо не мільйони, телефонних викликів з повідомленнями, які йому залишали. Наприклад, я йому дзвонив тричі і залишав повідомлення. Він отримав сотні тисяч, якщо не мільйони, електронних листів з вимогами схвалити допомогу Україні. І оці три чинники були головними, як на мене, в тому, що він кінець кінцем змінив позицію. І як він потім сам сказав, що він вважає себе республіканцем рейгановського типу, тобто його ставлення до ролі Америки в світі таке саме, як у Рональда Рейгана, він це підкреслив. І тому, ще раз кажу, за те, що він зробив, він заслуговує на повагу. Він міг це зробити раніше, але добре, краще пізно, ніж ніколи. І він вчинив по-державницьки. Тобто він зробив те, що мав зробити американський державний діяч. І не дарма, до речі, коли президент Байден підписав закон вчора, він виступав із зверненням по телебаченню до американців, і він висловив подяку Джонсону і лідеру демократів в Палаті представників Джефрісу, і лідерам обох партій в Сенаті, демократів Шумеру, республіканців Макконнеллу, за те, що вони сприяли тому, що законопроєкт таки був прийнятий. До речі, минулого тижня Джонсон провів достатньо великий час в розмовах з лідером демократів в Палаті представників Джефрісом, домовляючись про те голосування, яке відбулося в суботу в Палаті представників. Що ще раз це підкреслює саме його державницький підхід, тому що в чинному американському конгресі, в якому в одній палаті більшості одної партії, а в іншій палаті у іншої партії, прийняти будь-які законопроєкти, зробити їх законами можна лише на основі двопартійних домовленостей. Саме це обов'язок спікера, якщо він хоче, щоб якесь законодавство було схвалено, вести перемовини з партією меншості, що Джонсон і робив. Про це повідомляли усі провідні телеканали та газети, що у них були відповідні розмови, була домовленість про те, як це буде розглядатися. У Джонсона була впевненість, що буде двопартійна коаліція, яка зможе схвалити усі ці законопроєкти, які потім були об'єднані в один і поступили до Сенату. Ну от, якщо
коротко, бачиш, коротко десь на 10 хвилин. То на це питання я відповів. Пане професоре, ну тут головне питання, яке залишилося ще за кадром. Зараз ми його, я надіюся, з'ясуємо. Це чому саме, на твою думку, він так довго тягнув, вагався? І чи є в його рішенні остаточним? Чого більше в його рішенні? Це політичних міркувань або моральних якихось речей, бо він християнин, ми знаємо, баптист, і йому зараз йому 52 роки. Він мій ровесник, я зараз дивлюся, ну трохи старше за мене. Я так думаю, що він може мати перспективи політичні, особливо після цього факту, коли він взяв на себе лідерство політичне, не лише у своїй партії. Ризикував так, але треба все ж таки, і ми це не можемо почути з України, бо ми не розуміємо інтонації, якихось там нюансів, з якими все це відбувалося. Ти ж спостерігаєш за цим у всьому процесі. Якщо у підсумку, то питання так естетичне про те, чи Джонсон добра людина, чи Джонсон просто людина, яка мімікрує, чи він щирий, чи він не щирий, і чого від нього можна далі чекати, якщо він, наприклад, стане наступником Трампа, якщо ця хвороба трампізм так чи інакше буде вилікана в республіканській партії. Дивись, Джонсон дуже консервативний політик з правими поглядами. Але я кажу ще раз, він проявив себе як державний діяч. От тим, що він зробив за останній місяць. Оці три вчинки, які він зробив. Три речі: бюджет, закон про слідкування за іноземцями і допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, і ще там один законопроєкт про мир з позиції сили в 21 сторіччі, який дозволяє уряду Сполучених Штатів схвалити рішення про конфіскацію російських суверенних активів. До речі, так от, це вчинки державного діяча, тому що він діє всупереч більшості своєї фракції в парламенті, дуже ризикуючи. Я думаю, що Джонсон, коли він говорить, що у нього погляди на роль Америки в світі, як у республіканця рейганівського типу, то так, він це говорить щиро. Я думаю, що було в його рішеннях, чого було в його рішеннях більше, думаю, що вони в значній мірі спирались на його власну мораль, на те, що мораль переважила різні політичні, скажімо, партійні речі. Чим зможе він стати лідером республіканської партії, не знаю. Якщо республіканська партія змінить свій склад, оновиться, напевно, може, чому б ні. Він правіше, скажімо, за Нікі Хейлі, тобто йому простіше отримати підтримку тих республіканців, які мають більш праві погляди. Але я не впевнений, що республіканська партія збирається розвиватися саме у цьому напрямку. Ми подивимось по результатах виборів в листопаді. Тому що поки що республіканська партія протягом останніх років вона туди рухається вправо, в дуже такий крайній правий кут. Якщо ми навіть подивимось на кількість цих мага-республіканців в чинній палаті представників, в палаті представників попереднього скликання, ми побачимо, що їх зараз вдвічі більше, ніж їх було до виборів 22-го року. Тоді проти допомоги Україні голосувало там 54-57 республіканців, а зараз голосує 112. Ну і так само вони голосують по інших питаннях. Якщо цей тренд збільшення цієї ультраправої частки республіканської партії він буде тривати, то я думаю, що у такій партії Джонсона з його такими вчинками і поглядами шансів мало стати її лідером. Але якщо республіканська партія
якось принаймні припинить цей рух вправо і буде думати про те, щоб повернутися назад до себе, скажімо так, то так, Джонсон, кажу ще раз, він може мати кращі шанси, ніж та ж Нікі Гейлі, тому що він правіший за неї, консервативніший за неї за своїми поглядами, що такий консерватизм є взагалі популярним серед республіканців, тоді він може мати шанси на майбутнє. Але якщо республіканська партія буде продовжувати цей рух вправо, то навіть якщо вона виграє вибори до Палати представників у листопаді, я не впевнений, що Джонсон знову буде спікером, тому що більшість його фракції проти нього на сьогоднішній день. Зрозуміло, дякую за відповідь. Будемо спостерігати далі за паном Джонсоном, який виявився, зрештою, не так сильно залежним від Трампа, як це виглядало протягом цих місяців. І це було дуже прикро на це дивитися, коли спікер, третя особа в Україні, вона просто залежала, це так виглядало абсолютно з України, то точно просто бігла до Трампа з будь-яких питань, і тут щось сталося, ну ти, в принципі, розказав, що сталося. Але як ми можемо оцінити поведінку Трампа? Я на чому хочу зауважити. Так, у нього суд, так, у нього проблеми, так, напевно, у нього падають рейтинги, напевно, але або є загроза, що вони впадуть сильно. І він переживає за це теж. Ми про це поговоримо окремо, про рейтинги, там, про все інше. Але, попри всі інші обставини, він міг піти до кінця, він міг дотиснути ту більшість, ну, вона реально ж більшість, це прикро, але це так. І вони б скинули цього спікера Джонсона. Він міг би ставити багато перешкод на шляху цього пакету законів, але він цього не зробив. І якщо він нічого яскравішого не сказав, крім того, що Україна не має впасти, як ти його процитував, то, в принципі, навіть це трохи дивно виглядає, бо він виглядав абсолютно послідовним політиком, і це було виглядало найнебезпечніше, який підтримує просто все, що вигідно Путіну. Чи він зламався, чи він затихарився, чи що сталося з Трампом, в якому стані він зараз, і чого можна чекати, бо дійсно, це абсолютно точно від виборів, там частина Конгресу перебирається, вибори президентські, від них все залежить, у тому числі і не лише майбутнє Трампа і Америки в цілому, а й майбутнє республіканської партії, яка дійсно більш ніж напівхвора. Дивись, я не думаю, що Трамп змінив якісь свої погляди. Що могло статися, що його помічники, радники порадили йому тихіше бути з цього приводу, та головне, порадили йому не допустити звільнення Джонсона з посади. Тому що, якби, скажімо, Джонсона звільнили з посади, то це би дуже негативно вплинуло на рейтинги республіканців саме на виборах до Палати представників, які відбудуться одночасно з президентськими виборами. Не думаю, що просто виборці будуть вважати, що республіканська партія взагалі ні на що не здатна, що вона вже другого спікера свого відправляє у відставку, що вона не здатна керувати. Маючи більшість, не здатна приймати ніякі законопроєкти, просто навіщо тоді та більшість? І тоді краще ми проголосуємо за демократію. І я думаю, що Трампу це його радники пояснили, що це буде мати дуже негативний вплив на результати республіканців на виборах. А більшість республіканської фракції, тим не менше, вона голосує так, як бажає Трамп, щоб вона голосувала. Тобто там вона голосує проти бюджету, вона голосує проти продовження закону, який дозволяє слідкувати за іноземцями, вона голосує проти допомоги Україні. До речі, вперше взагалі в історії 34 республіканці голосували проти допомоги Тайваню в Палаті представників. Допомога Тайваню взагалі
ніколи не була питанням для жодної з партій. Це був повний консенсус, що Тайвань треба підтримувати. 34 ультраправі республіканці голосували проти допомоги Тайваню. Та ба більше, 21 ультраправий республіканець голосували проти допомоги Ізраїлю. Допомога Ізраїлю серед республіканців – це от те, що не обговорюється саме, перш за все, через позицію Євангелійської церкви. Але 21 ультраправий республіканець голосував проти допомоги Ізраїлю. Ну і 112 проти допомоги Україні. Тобто це от ті, хто орієнтується повністю на Трампа. А Трамп, я думаю, що от він так повів себе тихіше, просто десь так не виступав. І через те, що він проводить більшу частину свого часу зараз на лаві підсудних. Окрім середи, коли немає судових засідань та вихідних. І коли теж немає судових засідань. Але я думаю, що йому порадили його радники, що якщо він допустить те, що відбудеться голосування за відставку Джонсона, і Джонсон буде звільнений з посади, це дуже буде мати негативний вплив на рейтинги республіканців і на його власні рейтинги. Ну, я думаю, що зараз Джонсону нічого не загрожує, тому що йому демократи обіцяли, що якщо він підтримує допомогу Україні, то вони не дадуть його звільнити. Ну, оскільки серед республіканців є такі, що будуть проти його звільнення в будь-якому випадку, принаймні ті 101, які голосували за допомогу Україні, ну то Джонсон свою посаду збереже. Навіть якщо Марджорі Тейлор Грін буде наполягати на голосуванні по своїй резолюції за його відставку. Тоді давай перейдемо з тобою до конкурента на майбутніх президентських перегонах. Це Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів. Як він виглядає зараз твоїми очима виборців, очима, не знаю, там, як його ти можеш оцінити з будь-якого ракурсу, оцінити. Я слухав на каналі пана Юрія Рашкіна промову, переклад, ти зробив, дякую, це дуже важливо чути людям, які не розуміють англійську мову, але і про форму його звернення, і про сенс його звернення, і про головні меседжі цього звернення, яке мало в якості адресата там і західні країни, і американців, і зрозуміло, що і росіяни конкретно Путіна. Він згадав і Хамас, і Ізраїль, згадав, ну, в тому сенсі, що це протистояння терористам, Ізраїль протистоїть терористам, а Україна протистоїть тиранам. Він сказав терористичній Росії. Ну, це ми розуміємо, чому так вони роблять. Не визнають поки що. Не дослужився ще, на їхню думку, Путін до статусу Хамасу. Ну, ось таке запитання. Що зараз Байден? Як зараз Байден? Як твоє бачення? Байден проводить доволі активну передвиборчу кампанію. Він позавчора виступав у Флориді, де він переважно говорив про права жінок. Він вчора, після того, як він підписав закони, виступив із зверненням до країни в зв'язку з підписанням цього закону. Він проводив зустрічі там з лідерами профспілок на такому з'їзді профспілок, де його вітали ці профспілкові діячі, ось і підтримали його як кандидата в президенти. Він дуже часто їздить по країні, виступає переважно на внутрішньополітичні теми, тому що якщо ми говоримо про передвиборчу кампанію, то переважно більшість американців хвилює саме їхнє повсякденне життя. Їх хвилює, що буде з економікою в країні, ну хвилює, що буде з майбутнім взагалі країни, і як вона буде, куди вона буде розвиватися, тому що дивись, це може казатись комусь навіть, що це смішно, коли от йде війна, йде російська агресія проти України, йде війна на Близькому Сході, що в Америці от велике питання є аборти. Ну, але це є дійсно питання, тому що є питання, чи можуть мати жінки права рівні з чоловіками чи ні, чи жінка – це лише інструмент для чоловіків
І якщо ми говоримо, скажімо, про питання абортів, це є важливим питанням американської передвиборчої кампанії. Чи має мати жінка право на аборт, чи вона не повинна мати право на аборт? Так само, як і проблема з перетином мексикано-американського кордону великою кількістю мігрантів, які постійно прибувають до Сполучених Штатів. Що з цим робити, як цю проблему вирішувати? Це теж проблема, яка обговорюється під час передвиборчої кампанії. Але головне – це економіка. Люди хочуть знати, на що їм сподіватися, як зміниться їхнє життя, чи буде достатньо робочих місць, чи буде зростати зарплата. Зарплата може зростати, якщо буде зростати економіка в відповідній галузі. Людей хвилює інфляція, яка знову поповзла вверх через те, що ціни на нафту збільшились, хоча вони цього тижня трошки впали, але вони високі, а це спричиняє зростання цін на все, не лише на бензин, тому що навіть доставка товарів в магазини теж вона проводиться на автомобілях. Автомобілі заправляються бензином. Якщо бензин дорожчає, то і товари в магазинах дорожчають. Так що це те, що найбільше хвилює людей. Байден, принаймні, кілька разів на тиждень він їздить по країні і виступає, переважно на внутрішньополітичні теми. Багато роликів рекламних, вже така політична реклама по телебаченню обох кандидатів. Ну, я бачу більше роликів Байдена, я не знаю, чи означає це, що у Трампа грошей менше, у нього грошей таки менше. Байден зібрав значно більше грошей на свою передвиборчу кампанію. Ну, справа в тому, що вони купляють цей рекламний час на телебаченні нерівномірно по різних штатах. Тобто в одному штаті, навіть всередині одного штату, в одному місці можуть показувати одну рекламу, а в іншому іншу. Там вони замовляють на телеканалах рекламний час в певних регіонах і показують в одних регіонах одну рекламу, в інших регіонах іншу рекламу. Ну, але так, передвиборча кампанія, вона так розгортається, і чим далі, тим більше Америка зануриться у повністю передвиборчу кампанію. Думаю, що найближчим часом, протягом найближчих 2 місяців, буде розпочнеться така найзапекліша фаза передвиборчої боротьби, яка буде тривати до виборів. Я б хотів, Ігоря, щоб ти трохи подробніше розказав про саме зовнішньополітичний меседж, що він сказав, наскільки це потужно звучало про Україну, я маю на увазі, ну і решту країн, яких підтримала Америка. Наскільки це потужно звучало і переконливо для американців, і які меседжі, на твою думку, аналітично отримали європейські країни? Це ж такий ефект, ну, не доміно, бо доміно падає, а ще антидоміно ефект. От вони стають, якби один після Америки, там один за одним. І на Росію. Ось 3 частини одного питання. Я слухав сьогодні рано вранці, коли снідав та пив каву, така є популярна програма на каналі MSNBC Morning Joe, яку веде колишній конгресмен республіканський Джо Скарборо, тому вона називається його ім'ям. І його дружина, донька Збігнєва Бжезинського, Міха Бжезинський. Ну, от вони з 6 ранку завжди повідомляють про найголовніші новини. І там у них цікаві гості були сьогодні. Ен Еплбаум з журналу «Атлантик», дружина польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського і Девід Ігнешіо з Вашингтон-Пост. Вони якраз обговорювали, який вплив те, що сталося, буде мати на Росію. І от цікаво, що вони абсолютно одностайно висловили думку, що для Росії був доволі чорний день вчора, тому що Росія, звичайно, розраховувала на те, що допомога Україні не буде схвалена в Конгресі, її не буде. Відтак ЗСУ будуть потерпати від нестачі боєприпасів, від нестачі техніки, і Росія зможе продовжувати свій наступ.
зможе продовжувати захоплювати нові українські території. І вчора в Росії, безумовно, я кажу ще раз, це одностайна думка, був такий день розчарування, тому що допомогу схвалено, на пряму військову допомогу Україні в цьому пакеті виділено 30 мільярдів майже доларів. Ну там ще є до того допомога в прикордонній службі, допомога СБУ, і там є асигнування на потенційну допомогу країнам, які потерпають від того, що йде війна, військову саме допомогу. І ці гроші теж можуть бути використані на допомогу Україні. Тобто там насправді і ці гроші доступні до 30 вересня 2025 року. Тобто Росії зрозуміли, вочевидь, що Україна буде мати потужну допомогу, буде мати більше зброї, більше боєприпасів і буде мати ту зброю, яку досі не мала. І були розмови про Атакамс, наприклад, ракети з дальністю 300 кілометрів. І навіть в цей закон про допомогу було вписано, що президент зобов'язаний надати Україні ракети Атакамс. А як уже вчора офіційно було по обіді підтверджено у другій половині дня радником з національної безпеки Джейком Саліваном, Україна отримала ще в березні ракети Атакамс з дальністю 300 кілометрів у березневому пакеті, що Джо Байден схвалив це рішення ще в лютому. І це було зроблено у відповідь на те, що Росія використала ракети виробництва Північної Кореї, і Саліван підкреслив, що на будь-які такі речі, якщо Росія буде користуватись послугами своїх друзів і використовувати нову зброю, Україні буде також надаватися нова зброя. Тобто ракети Атакамс Україна вже отримала, і вона вже їх використала 17 квітня дуже успішно, завдавши нищівного удару по авіабазі окупантів в окупованому Криму в Джанкої. І будемо сподіватися, що це буде тривати і надалі. І, звичайно, що прийняття цього закону і та допомога на 1 мільярд, яку Байден вчора схвалив одразу, це сигнали для європейських союзників Сполучених Штатів, що треба Україну підтримувати, продовжувати підтримувати, нарощувати цю підтримку. І не дарма, до речі, Велика Британія вчора оголосила про пакет допомоги на 500 мільярда фунтів стерлингів. Я думаю, що це було узгоджено між Джо Байденом та Ріші Сунаком, що це синхронно було зроблено. Тобто Велика Британія готувалася до того, що американський конгрес схвалить допомогу. І це теж дуже серйозний сигнал для Путіна, тому що все ж таки, я знаю, що люблять рахувати, що Естонія чи Литва найбільшу частину свого ВВП з усіх країн дають на допомогу Україні, і це так, і велика честь і шана цим маленьким країнам, але все ж таки реальна зброя, яка Україні надається, це перш за все США, Велика Британія, Німеччина та Франція. Дуже зрозуміло, що це країни, які мають потужну військову промисловість, мають зброю, яку вони можуть Україні надати. Тобто це Байден абсолютно правий, коли він вчора сказав, що це хороший день для Америки, хороший день для Європи, хороший день для світу. Тому що цивілізований світ вчора послав дуже потужний сигнал цій вісі зла Росії, Ірану, Північній Кореї і Китаю, про який Байден згадав вчора у своїй промові, що Китай допомагає Росії. І от нашою відповіддю є те, що ми будемо допомагати Україні і надалі. І ця допомога буде потужною. Головне, щоб американські вибори не призвели до того, що все зміниться в Вашингтоні. Ну, тут зрозуміло. В Америці нічого головнішого за президентські вибори не існує. Так історично склалося. Це колективна думка нації, причому по штатах, пропорції. Там, ну, коротше, не будемо в деталі вдаватися. Але, на твою думку, як виглядає розвиток перегонів виборчих? Хтось кого наздоганяє, хтось від кого відстає.
Я розумію, що голосують, що рішення вирішальна частина виборців і вирішальні штати, це свінг-штати, так звані. Вони все одно будуть свої внутрішні рішення в собі всередині схвалювати, може і в останню мить, а може там за 3 дні, може за місяць, може за тиждень, не знаємо, так? Але які ти бачиш тенденції, і як це виглядає, ну скажімо, зараз, і до якої ситуації це може призвести до листопада? Зараз я бачу шанси кандидатів як 50 на 50. Я не можу сказати, що от хтось може з певністю виграти вибори. А тенденції вони такі, що опитування, які до цих пір проводяться опитування в цілому по країні, які насправді не відображають ніяк, хто виграє вибори, тому що в Америці специфічна виборча система. Вибори проводяться в кожному штаті окремо, тому можна отримати більшість в цілому по країні і не виграти вибори. Це особливість мажоритарної системи. Можна отримати при мажоритарній системі виборів в парламент теж якась партія може отримати більшість голосів і не мати більшості в парламенті. Тому що в якихось округах можна виграти вибори з перевагою в 1%, а в якихось з перевагою там в 50%. Що в Америці якраз так і відбувається. А в цілому виявиться, що більшість виборців проголосувала за кандидатів тої партії, яка не змогла вибороти більшість у парламенті. А в Америці те ж саме відбувається з президентськими виборами через те, що вони фактично проводяться по мажоритарних округах, якими є штат. Кожен штат окремо. Але ці опитування в цілому по країні, вони наприкінці минулого року вони показували, що Трамп випереджає Байдена там на кілька відсотків, а зараз вони зрівнялися. Тобто по якихось опитуваннях там на 1% Трампа попереду, по якихось Байден на 1% попереду. Тобто я би цей тренд характеризував так, що просто виборці починають більше думати про наслідки свого майбутнього голосування. І тому от цього відриву, який був на користь Трампа наприкінці десь минулого року, його вже немає. Якщо цей тренд буде зберігатися, то значить Байден вийде вперед. Але реальні шанси можна буде оцінювати влітку, коли десь з кінця червня, з початку липня будуть проводитись опитування щотижня або кожні 10 днів в свінг-штатах окремо, по кожному з свінг-штатів. І тоді їх будуть проводити кілька соціологічних служб одночасно, можна буде дивитись на такі середні або медіальні результати цих опитувань і робити якісь прогнози. Але ще раз кажу, це можна буде робити десь в липні, тому що опитування ці почнуть проводити з кінця червня, десь з початку липня. Не раніше, ніж в середині липня можна буде побачити якусь реальну картину. Тому зараз передчасно говорити, що хтось має більше шанси, хтось має менше шанси. Може багато чого змінити в світі. Щодо того, як проходить передвиборча кампанія, Байден її проводить доволі активно. Я кажу, він виступає кожного тижня по кілька разів. Їздить по країні, виступає. Трамп наразі не має можливості таких вести передвиборчу кампанію, тому що він сидить на лаві підсудних. Хоча він виступав минулої суботи в Північній Кароліні, якраз в одному зі свінг-штатів. Тобто перед тим він виступав у Вісконсині, Мічигані, теж в свінг-штатах. Тобто це грамотна стратегія, саме зосереджуватись на свінг-штатах. І Байден теж їздить до таких штатів і до інших штатів. Але у Трампа наразі можливості обмежені через те, що йде суд. Він буде тривати ще кілька тижнів, і тому Трамп має сидіти на лаві підсудних, тому що він є обвинувачуваним в цій кримінальній справі. І суд цей, скоріш за все, буде тривати ще тижнів 3-4 як мінімум. Так що його можливості вести кампанію, вони гірші, ніж у Байдена через це. Хто ж в цьому винний, як не він сам. І ще один чинник є, який на користь Байдена – це гроші. Передвиборча кампанія в Америці – це дуже дорога річ, тому що треба мати штаби по всій країні. Країна велика, 50 штатів.
Треба мати передвиборчі штаби в кожному штаті. Треба платити гроші тим, хто в них в цих штабах працює. Треба шалені гроші на телевізійну рекламу. Треба, щоб були гроші на передвиборчі всякі зібрання, мітинги і на оренду приміщень. Це десятки мільйонів доларів, які треба мати, і які здебільшого збираються просто з пересічних виборців, які підтримують того чи іншого кандидата. Є, звичайно, там і великі фінансові донори, але значна дуже частина цих грошей – це гроші, там, які по маленькими переказами просто переказують звичайні виборці. У Байдена грошей наразі значно більше, ніж у Трампа. Ну, можливо, Трампу перераховують менше грошей, можливо, він занадто багато грошей з цих усіх сум, які йому перераховують, він використовує на оплату послуг своїх адвокатів. У нього багато судових справ, тобто у нього багато адвокатів, яким треба платити. Ну, цей чинник іде на користь Байдену. Але знову кажу, на сьогодні шанси 50/50. І оцінювати реальні шанси кандидатів можна буде не раніше середини липня. Ну, тобто зараз ми спостерігаємо таку ситуацію, як з анекдота про білявку і динозавра. Тобто немає сенсу просто серйозно цим займатися. І я так думаю, що просто в Америці, в тому числі соціологія, це теж бізнес. І вони, ось ти сказав, з липня почнуть усі працювати у своїх штатах, уважно, постійно, тому що це раніше просто немає сенсу цього робити, просто марнування часу і зусиль. І ніхто не замовляє раніше, бо вже там роками якась встановилася традиція, і вони ці технології дуже працюють добре. Ну що ж, чекатимемо до липня і будемо з тобою ще обговорювати. Це не закінчення нашої програми. Мені здається, що вона ніколи не закінчиться, Ігорю, бо це наш серіал якийсь, просто вже серіал для дуже розумних людей, якихось ще які мають терпіння нас слухати, тому що це дійсно подробно, так ретельно. Але такі глядачі є, і це круто, і я дуже цим задоволений. Я продовжую таким питанням. Ось суд. Це наскільки це вирішальний або впливовий чинник для Трампа і для виборів зрештою? Які варіанти закінчення суду? Які варіанти в разі того чи іншого рішення суду або вироку у Трампа? Чи наскільки він залежить загалом від того результату і від того вироку, і, мабуть, напевно, і від публікацій про цей суд? Бо в Америці, я нагадаю, хто не знає, там повідомляють, що там не можна навіть вести запис у суді. Тому там малюють досі, там звірилася це чи не єдина країна у світі, ну може десь ще я не знаю, там є художники, репортери-художники, судові репортери-художники. Це досить така вузька спеціалізація, але дуже-дуже давня, і поважають таких людей. Це ж обговорюють усе на ток-шоу, таких зранку, в обід і ввечері. Це теж ти абсолютно так класно зауважив, що традиційно інтерес до виборів і до кандидатів, він зростає просто поступово, як така хвиля до виборів, і набуває пику якраз там напередодні голосування. Багато чого ти бачив протягом свого життя в Сполучених Штатах. Проаналізуй, як це може вплинути зрештою на результат. У Трампа є 4 кримінальні справи, де він приходить як обвинувачуваний. Це от справа, по якій йде суд в Нью-Йорку, з фальсифікації 34 фінансових документів з метою приховати інший злочин. Я зараз поясню більш детально. Потім це кримінальна справа про 6 січня 2021 року, спробу державного перевороту.
Це кримінальна справа стосовно того, що Трамп забрав секретні документи з Білого дому, відмовлявся їх повернути, незаконно їх зберігав і перешкоджав розслідуванню того, що він їх незаконно зберігав. І кримінальна справа в Джорджії про те, що Трамп і там у нього їх всього 18 людей проходять по цій справі, що вони намагалися втрутитися в процес визначення переможця президентських виборів у Джорджії і намагалися перевернути результати виборів, які виграв Байден, перевернути їх на користь Трампа, і з цією метою шантажували посадовців, які є відповідальними за проведення виборів. Значить, який стан цих справ? От 3 останні справи – це справа про 6 січня, справа про секретні документи, справа в Джорджії. Фактично вони загальмовані. Тобто не відбуваються судові слухання, тому що Трамп минулого грудня, коли він зрозумів, що там інші усі його спроби відтягнути розгляд цих справ, вони є марними, він подав апеляцію, в якій він стверджує, що як президент він мав право робити будь-що, скоювати будь-які злочини. І якщо він не був визнаний в рамках процесу імпічменту винним, значить він не винний, що би він не зробив. Він подав апеляцію у зв'язку зі справою по 6 січня. Суддя, яка веде цю справу, йому відмовила буквально одразу. Він тоді подав апеляцію до апеляційного суду відповідного, окружного апеляційного суду округу Колумбія. Це такий головний апеляційний суд в країні, куди входить столиця Вашингтон. Спеціальний прокурор Джек Сміт, який керує обвинуваченням в цій справі, він звернувся до Верховного суду тоді і вимагав, щоб Верховний суд терміново розглянув цю апеляцію сам і прийняв по ній рішення. Але Верховний суд сказав, що ні, нехай розглядає апеляційний суд. Апеляційний суд це розглядав і в лютому опублікував одностайне рішення про те, що ніякого імунітету президент не має. Якщо президент скоїв кримінальний злочин, значить він має за цей злочин відповідати на загальних підставах. Трамп подав апеляцію до Верховного суду США, і в Верховному суді треба, щоб 4 судді погодились розглядати якесь питання, тоді воно розглядається. Інакше воно не розглядається, залишається в силі рішення судів нижчої інстанції. І Верховний суд погодився розглядати цю справу. Причому це означає, що було принаймні 4 судді в Верховному суді, які погодилися її розглядати. Нагадаю, що в Верховному суді є 3 судді, які призначив туди Трамп. І там є ще 2 дуже таких консервативних судді, яких призначив ще президент Буш молодший і президент Буш старший. Одного президент Буш молодший, іншого президент Буш старший, які є взагалі не більш консервативними, до речі, суддями, значно більш консервативнішими, такими республіканськими, ніж ті, яких призначив Трамп. Тобто, я думаю, що от 4 тих, хто голосував за те, щоб розглядати справу, були серед цих суддів. Але вони не лише вирішили її розглядати, вони відклали її розгляд. От лише сьогодні, це з лютого тягнеться, лише сьогодні вони розглядають цю справу. І це означає, що рішення вони опублікують 30 червня, не раніше. І от поки не буде їхнього рішення, ці 3 кримінальні справи по 6 січня, по документах і в Джорджії, вони завільмовані, просто нічого не може розглядатися в судах. Ймовірніше, Верховний суд визнає, що Трамп мав імунітет, але вона, як на мене, дорівнює, близька до нуля, скажімо так. Тому що навіть серед цих
суддів, призначених республіканським президентом, я не можу собі уявити, що виявляються судді, які погодяться з твердженнями адвокатів Трампа, які вони висловлювали під час розгляду в апеляційному суді. Що якби Трамп замовив вбивство свого політичного конкурента, то він би мав імунітет. Там суддя запитала адвоката Трампа, чи ви вважаєте, що це так? І адвокат сказав, так, що це саме так. Ну, я не можу собі уявити, що є судді, які б у них там не були філософські, політичні погляди, щоб вони могли погодитися з цим. Ну, але вони дали Трампу можливість відтягнути час і відтягнути ці судові процеси, щоб всі судові процеси навряд чи могли відбутися до виборів. Що для Трампа є важливим? Принаймні 2 кримінальні справи там є в федеральній юрисдикції по 6 січня по документах. Якщо Трамп буде обраний президентом, то він просто може себе помилувати. Або може призначити генерального прокурора, якому він накаже закрити ці справи і відмовитись від звинувачень, і все. А от справа в Нью-Йорку, по якій йде зараз суд, вона інша. Трамп робив спроби перенести її розгляд у федеральний суд, де він знову там мав можливість апелювати до Верховного суду і все відтягувати, але йому було відмовлено федеральними судами, йому було відмовлено. Ми сказали, що це не наша справа, це справа штату Нью-Йорк. Тому що він порушував закони в штаті Нью-Йорк, коли він ще не був взагалі президентом, це було до виборів 16-го року, значить він має відповідати в штаті Нью-Йорк. І ось його спроба відтягнути цей суд, ну, йому вдалося таки, остання його спроба була на початку березня, суд повинен був розпочатися на 3 тижні раніше, ніж він розпочався, от йому вдалося ще на 3 тижні це відтягнути, але йде суд. І Трамп звинувачується в тому, що він сфальсифікував 34 фінансові документи. Тобто він з метою приховати свої там сексуальні стосунки з 2 жінками напередодні виборів 16-го року він вирішив їм заплатити за це гроші, щоб вони про це не розповідали, щоб не поширювався негативний образ його. Ну, я хочу одразу сказати, що мені, наприклад, абсолютно все одно, з ким він спить, це його особиста справа. Може, це справа його дружини. Ну, це для мене це не має абсолютно ніякого значення. Це його приватне життя. Навіщо мені втручатися в чиєсь приватне життя? Я думаю, що багато людей поділяють мою точку зору. Але справа в тому, що він платив ці гроші саме з метою не поширювати негативну інформацію про себе як кандидата в президенти. Згідно закону про фінансування політичних кампаній, цей закон розповсюджується на фінансування президентських передвиборчих кампаній, будь-яких передвиборчих кампаній. Будь-які платежі, пов'язані з передвиборчою кампанією, мають робитися виключно з спеціальних передвиборчих фондів, куди легально збираються гроші. Ці платежі мають бути прозорими. Має бути звітність у Федеральну виборчу комісію, яка є в інтернеті, можна з нею знайомитись, тобто куди пішли гроші. От там оренда, приміщення. Ігоре, я можу сказати, що у нас менше ніж 2 хвилини залишається. Зрештою, цей суд головний, правильно? Цей суд наразі цей суд головний, тому що він іде. І Трамп зробив що? Він через посередників заплатив цим жінкам, а потім повернув гроші посередникам. Посередником був його колишній адвокат Майкл Коен, якому він повернув гроші, нібито як він йому платив за адвокатські послуги, вивівши ці гроші з-під оподаткування. А це є порушенням закону. Як і порушенням закону є використовувати таку схему для того, щоб приховати порушення іншого закону. От в цьому він звинувачується. І якщо буде обвинувачуваний вирок, звичайно, це негативно позначиться на його популярності. Дивись, а він сяде фізично у в'язницю? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. По-перше, він подасть апеляцію, яка буде там ще рік розглядатися в апеляційних судах. Ну, по-друге, якщо вирок залишиться, я думаю, що його в кінець кінцем відправлять під домашній арешт, відбувати покарання. Ну, тому що мені важко уявити, що колишнього президента таки відправлять до в'язниці. Ну, це моя особиста точка зору. Ти знаєш, Ігоре, а мені чомусь здається, що він саме за ґратами закінчить своє активне життя. І
Не знаю, ось давай таке парі в нас буде, коли зустрінемося і вирішимо, що робити і як це Згоден. святкувати або ні. Згоден. Дякую тобі Будемо дуже. святкувати. Дякую за аналітику. На все добре. Дякую, до побачення. Побачимо.